В Україні вже встигли відкрити мотосезон 2019. І це, власне, нагода поговорити про проблему несформованості взаємовідносин між байкерами і автомобілістами. Які найчастіші причини ДТП за участі двоколісного транспорту? Хто здебільшого порушник? І як можна зменшити аварійність на українських дорогах? Про це наш наступний сюжет. Мотосезон відкрито. А це означає, що також розпочався сезон ДТП із двоколісними. Так, у Києві на проспекті Лобановського легковик «Опель» збив мотоцикл «Хонда». Сталося все ввечері. Як відомо, пілот мотоцикла їхав по прямій в бік вулиці Кайсарова у крайній лівій смузі. Поруч рухався автомобіль «Опель». За словами свідків, водій автівки вирішив розвернутися, незважаючи на подвійну суцільну. Водночас, не помітивши мотоцикліста, наскочив на нього. Після ДТП водій автівки утік, а водія двоколісного забрали в лікарню із травмою голови. А в Виноградові, що на Закарпатті, на вулиці Копанська, мотоцикліст наїхав на велосипедиста. Місцеві ЗМІ побували на місці аварії. Деталі читаємо на їхньому сайті. 46-річний водій мотоциклу, який рухався по вулиці Копанська, наїхав на велосипедиста, який зненацька виїхав на його смугу руху. Внаслідок ДТП постраждав 15-річний власник велосипеду. Постраждалого доставлено до місцевої лікарні. Ще на початку цього місяця на вулиці Січових Стрільців сталася теж доволі серйозна аварія. В епіцентрі події – мотоцикліст. Як кажуть свідки, водій «Шкоди» повертав ліворуч. В цей момент його обганяв байкер. Та не вийшло. Якась мить і «Шкода» налетіла на мотоцикл. Двоколісного від удару відкинуло в іншу автівку – «Ауді». В результаті зіткнення мотоцикл задимів. Його ж водій постраждав. Йому відірвало палець. Чоловіка забрали до лікарні. За статистикою громадської організації «Мотохелп», які спеціалізуються, власне, на аваріях із двоколісними транспортами, за 2018 рік сталося біля 700 ДТП. Це на третину більше, ніж у 2017 році. Попри це, травмованих чи то безпосередньо водіїв, чи то пасажирів стало менше. Що ж до причин, то активісти «Мотохелп» кажуть, що мотоцикліст завжди винен, адже він літає як хоче – це стереотип. За останній рік виновність в аварії виросла зі сторони автомобілістів достатньо сильно, тому що 17-16 рік був приблизно паритет, плюс-мінус 50 на 50, то в 2018, мені складно сказати, з чим це зв'язано, але скачок був іменно по виновності автомобілістів доволі сильний. Утім, мотосезон тільки починається. І поки невідомо, яку статистику зберуть активісти та правоохоронці на кінець теплого сезону 2019 року.